Діти зі мною, на щастя, змогли собі так облаштувати побут, що вони не мали нікуди їхати, і я від них не мала нікуди їхати. А вже ж вона випускниця, ми всі переживаємо, це важливий етап в її житті, і, на жаль, він припадає на такий складний етап в житті нашої родини, взагалі нашої країни. Випускного не буде, нічого не буде, школу закінчуємо дистанційно, але вступати вона буде в Україні, як і всі діти зараз, він навчається вдома. І я долучена до цього процесу. Я дуже хочу, щоб наші діти повернулися 1 вересня до школи. А я намагаюся просто витримати весь цей період і розлуки. Наша родина роз'єднана, і ми бачимося з Володимиром періодично тут в офісі, я можу зайти до нього, якщо сьогодні в нього не буде якоїсь наради, з ним привітаюся. Діти, якось вони розуміють, що цей період коли закінчиться, але постійні питання, ну коли вже, вони постійно в нашій родині існують. Я намагалася завжди з ними говорити відверто, і тому і зараз продовжую це робити. Зі старшою донькою це легко, це доросла вже людина. Все читає, все бачить і знає, що ми маємо здобути, які перемоги для того, щоб закінчилася війна. З сином по-іншому, він у нас такий, знову таки, підростаючий політолог, він все знає, він дає поради військові, що які нам потрібно закупити, батькові в тому числі, які нам потрібно закупити ще танки, літаки, гелікоптери, чого нам не вистачає, які країни нам погано допомагають, які добре. То він взагалі військовий експерт, з ним можна про це говорити місяцями. Це моя особиста думка. Так? Вони взагалі не вважають нас державою, яка має мати окрему свідомість. Так? Багато з них вважають, що ми якась частина їхнього суспільства, і ми просто там собі щось вигадали. А наші музеї, наші предмети мистецтва та культури, наші пісні, наша література доводять, що це не так. І тому це вони хочуть знищити в першу чергу, щоб знищити нашу свідомість національну.